тепер це не зал ресторану, а трапезна. Тарас Ковальчук тут як пастор. Він і засновник братства лисих. Ми братство лисих, но перше, ми не уточняємо, хто де лисий. А друге, лисий – це не про зовнішній вигляд, це про стан душі. Головний лисий каже, ідею запозичив у сусідній Польщі, де фітнес-центр офіційно перейменували у храм здоров'я. І додає, насправді створення релігійної громади – крайній метод антикризових дій в умовах карантину. Так він хоче привернути увагу до проблем малого і середнього бізнесу. Це точно не про богохульство і не спроба дискредитувати церкву, релігію, храм. Це питання просто показати абсурдність дій влади. На роботу його закладів харчування правоохоронці склали більше 20 протоколів, в тому числі і за роботу у вихідні. І 12 із них скасовано у суді, каже Тарас. Взагалі статистика по Україні, 97% протоколів, які складає поліція по карантину згідно закладів, касуються. Ми цього тижня вже почали роздавати пам'ятки працівникам поліції. Нагадуємо їм, що в нас в Україні є верховенство права, як його треба дотримуватися. Такі ідеї ресторатора сприймають не всі. Невдоволення часто висловлюють у соцмережах. Проте багато й тих, хто підтримує братство лисих. І навіть звертаються за порадами, каже Тарас. За словами ресторатора, усі необхідні документи уже подали на розгляд. У нас зареєстровано все, тобто все внутрішньо в них вже має розглядатися. У нас є верховенство права, є закон, є процедура, ми її виконуємо. Якщо вони її не хочуть виконувати, нехай дадуть потім письмову відповідь. Ми звернемося з цією письмовою відповіддю в суд або з цими запереченнями і будемо в суді відстоювати свої права та інтереси. Як розповіли в облдержадміністрації, про намір ресторатора створити свою релігійну організацію знають. В усній формі були надані відповідні консультації. Більше до нас ніхто не звертався для реєстрації зазначеної релігійної громади. Має бути подана заява відповідного зразка, має бути поданий проєкт статуту. В даний час жодних документів до обласної державної адміністрації не надходило. Як розповів Ігор Кульчицький, у разі, якщо документи все ж надійдуть, термін реєстрації – від 1 до 3 місяців. У ній може бути відмовлено, якщо діяльність релігійної організації суперечить законодавству, каже він.